Добрий ранок, Україна. Добрий ранок, українці. Добрий ранок, побратими, добровільці. Сьогодні наше свято, 14 березня, День добровільця. Поздравляю вас, хлопці, добровільці всіх підрозділів, всіх Збройних сил України. Хто добровільцями пішли в 14-15 роках в район Донецька, Луганська, поздравляю святом, щастя вам, здоров'я, вільного політі. Здравствуйте. От, попалася мені на очі стаття і інтерв'ю нашого міністра МВД Авакова. Дуже цікава стаття. Стаття, яка підніме мертвого на ноги. Мертвого. Підніме на ноги. В статті написано, що нам було розрішення двох судов на производство обыска. Ми провели обыски, знайшли гранати. І було прийнято рішення не останавливатися на обыски, тому що собственные вещи могли прийти і потребувати вещи, собственники вещей могли прийти і потребувати вещи назад. Потому что мы устроили разгон палаточного городка. И самое главное, все было сделано очень дипломатично. Никто не был травмирован. Вы не найдете никого в больницах, кто пострадал в результате разгона. Были бы у нас, ребята, гранаты, а в океан. Слухай мене, що би там дальше не случилось, як би дальше не було, тобі, хлопче, вже тікати звідси треба. Тобі ніхто не простить, тобі люди не простять. Не підніметься народ сьогодні, підніметься завтра. В 14-15 році, коли ми, добровільці, поставляли роботи, бізнеса, взрослі дядьки, ми з тобою ровесники, я з 65-го року, і пішли на схід, остановили орду діч, наркоманів, алкоголіків, блядь. Остановили, блядь, дичину, яка лізла на нашу територію, на територію України. В цей період ти гнеда, що здавав війська на Україні, Національну гвардію, хвалився, це все було розхвалено, ти создавав спецпризначенців. Цих спецпризначенців ти готував для захисту свого майна і майна Луценків, Порошенків, Гройсманів, Вальсманів, блядь, і так далі, і так далі. Ребяточки, ну не создаш ти не переманеш на себе всіх людей українців, не переманеш. Брехати так, як ти брешеш, ти брехун. Самий настоящий брехун. Ми столкнемося з тобою в судах. Зараз вже 14 днів. Ми живучі, добровільці, ми живучі, ми взрослі дітки. Ми живучі. Нас тримає злоба. Нас тримає злоба до вас, тварі. Народ бідує по Україні. Ви гниди, хоча б ховали ті свої статки, які, як ти міг це все зробити, як той самий Лютенко Юра міг заробити. Хрен з ним, Порошенко і батько віддав бізнес, блядь, там. Дальше крав вже Порошенко, крав дурив. Нашого цього Гройсмана тикаєте всюди, блядь, щиро українця, блядь. То ви поховайте хоч, блядь, ту житбу, блядь, поховайте, блядь, їх від нас. Я не сіоніст, блядь, мені все одно, на якій мові розмовляють люди. Мені все одно, якого кольору шкіра. Но я сьогоднішнього дня, блядь, починаю ненавидіти армян. Сьогодні сказати, що було 11 добровільців в таборі, учасників бойових дій, а 200 було в тебе яйцеголових спецпризначенців. Ребяточки, так я це бачив, як, звідки бралися твої спецпризначенці і УБДшники. 30 днів, 21 день, ротаційний, за 60-80 кілометрів від району бойових дій, на блокпостах, де забиралися сигарети і жратва, і вони жирували. Так вони в районі бойових не були. За місяць получили УБД, получили нагороди і прийшли сюди героями України і всіма остальними.
щоб зараз відстаювати інтереси можновладців. Ребяточки, де беруться ці УБДшники? Ми ще вернемося до цієї теми. Де беруться ці твої УБДшники хвальоні? Якби там було 200 чоловік УБДшників, настоящих хлопців, з добровільчих батальйонів, Збройних сил України, 14-15 року, та ніхто би не підняв на нас руку. Нас тупо вбивали. Чому в нас не було багатьох посвідчень УБД? Я поясню. Айдар, Азов, добровільчий український корпус, не пішли збройними силами, не пішли під збройні сили, верніше. Ми працювали паралельно, ми працювали разом, ми працювали згуртовано. Ярош продав свої батальйони, поміняв на шоколадку, на київський торт своїх хлопців. Що він там здається? Не будемо углублятися в політику Яроша. То, що правий сектор там себе зараз пасивно веде, так це поки до пори до часу. Да, нам не дали учасників бойових дій. Є фото, відеофіксація, є інформація в Службі безпеки України, є інформація в штабі Збройних сил України, де знаходилися добровільчі батальйони. Но таких УБДшників, як ти кинув проти нас, це не УБДшники, це куплені, відкормлені, блядь, наглі, тупі, самовпевнені тварі. Мова за гранати. Були б у нас, хлопці, гранати, авіакан. Слухай уважно, були б гранати. Були б отмашки, ти там Семена Семенченка бачиш. Та тобі до Семена срати і срати, блядь. Срати і срати. Тобі не дано і ніколи не буде дано то, що дано Семену. Семен – це бойовий комбат. І була б отмашка нам, 50-60 добровільцям, отмашка комбата дати здачі, та ми би тобі накришили цих яйцеголових, зробили би маленький термінал Донецько-Луганського аеропортів. Тут, під Верховною Радою. Ми не хочемо крові. У нас була мирна акція. Нас обманним шляхом, утром, сонними, без всяких документів, без всяких представлень, зразу почали атакувати люди в чорному одязі, без опознавальних знаків, без шевронів, без нічого. І тупо вбивати. Тим більше інформація є, що вбивали вони тільки тих людей, які були в них на фотографіях. Тобто вони шукали определених людей і їх вбивали. Я до сих пор в лікарні. Дуже багато людей вдома з розбитими головами, з черепно-мозковими травмами. До цього ми всього вернемося. Ми підемо другим шляхом. Підемо через європейські шляхи. Я поїду в Європу. Я візьму з собою цих чоловік 20-30 поломаних своїх побратимів. Ми знайдемо кошти виїхати в Голландію, Австрію, Німеччину. Ми вийдемо на канали, не куплені тобою порох, не куплені тобою Юргер Люценко, не куплені тобою Овякян. Нікого не налякаєте. Нікого ви не налякаєте. Нас можна перебити, пересажати. Завтра ти знайдеш на мене кучу матеріалу. Я все це знаю. Мені 53 роки. Я все це знаю, хлопці. Я все це знаю. Що ти можеш, гнеда, зробити, блядь? Но брехати людям, українському народу, київляні, не слухайте одному слову, не вірте ні одному слову міністра оборони МВД, міністру МВД. Не вірте, він брехун, він тупо кинув людей. Він кинув звір'йо проти людей, він переламав добровільців. Командире, і ще кілька слів стосовно того, що він там у себе написав в своєму інтерв'ю. Те, що ніхто не звертався до лікарні. Поясни, будь ласка, саме того, коли наші люди прийшли до лікарні, а їм відмовили в експертизах. Чоловік 15-20 з розбитими, зашитими головами після першої медичної допомоги в 17-й лікарні, в Олександрівській лікарні, там, де їм була перша допомога зроблена, звернулися в судмедекспертизу. Судмедексперт. Після розмови з поліцейськими, машина, номер у нас записаний, закрився в кабінеті, почав визивати неясно кого, визивати ще якусь міліцію, визивати якусь поліцію, лякати цих людей. Ні в кого ніхто не взяв і не дав заключення про побиття.
середньої тяжкості і більш-менш тяжкі до сих пор в лікарнях. В лікарнях в других містах багато людей ми ховаємо. Ховаємо, щоб не повидьоргували твої шавяки. Звірі, блядь, не лякали людей і не подобували людей. Що? На свій страх риск, мені, я своє життя пожив, нормальне, гарне життя. Працював вчителем, бомжіми там і все остальне. Я кинув роботу, кинув бізнес, кинув все повністю в 14-15-му. В 15-му році, в 14-му я ще волонтерив. В 15-му зробив пару машин, 7 машин відремонтував, 7 машин. Це є в пресі, це є в газетах, відремонтував для фронту. На 8-й уїхав сам в добровільчий український корпус. Да, не маю я УБД. Я йшов туди не УБД, я йшов раді своєї дитини. Йшов раді майбутнього і вільного від таких, як ти, повітря на Україні, щоб вони вийшли і дихали, щоб поліцейський робив свою роботу. А не думав, як би рюкзаки продати, блядь, як би когось намахати і все остальне. А Вако, ти зробив глибоку, дуже велику помилку зробив, що ти написав оцю ось статтю. Дуже огромна помилка, тому що тобі не вдасться обдурити людей. Тобі не вдасться обдурити людей. Не вдасться. Своїм безвинним видом, от, і улибкою цією хідною. Рано чи пізно ми ж вернемося до цього. Вернемося через європейські суди. Вернемося. Ми знаємо керівників, ми не знаємо виконавців, ми не знаємо поки. І то до 20 чоловік є опізнаних цих твоїх яйцеголових спецпризначенців. Діч, яку ти создав тут в боротьбі проти нас. А до Семена, Єгора і всіх патріотично настроєних депутатів тобі далеко, дуже і далеко. Срати, їсти і срати, їсти і срати, блядь. Ой. За зброю, за те, що Семен виносив там зброю. Якби в нас була хлопча зброя, це 50 чоловік, тобі би накришили. Ой би тут накришили, але ми не хочемо крові, ми хочемо соблюдіння наших конституційних прав. Я хочу своїх конституційних прав. У нас є Конституція. Є 5 стаття Конституції, де влада все повністю принадлежить народу. Не тобі, Аваков, не тобі, Аваков, а народу, народу. Яким комендантом там ти був, пишеш, що ти комендантом був на Майдані. Там Парубій був комендантом, а ти в той момент знаходився в Австрії, якщо вже на то пішло. Не було тебе там на цьому Майдані, ти на Майдані виліз як мухомор, знаючи, що ви робите на Майдані, хлопці. Майдан не закінчився. Але ми поки не хочемо крові. І не думайте, що нас 70 чоловік, да, знову ж дані там, 500 чоловік вже оказалося в таборі 500 чоловік. Офіційні дані, 2168 чоловік було кинуто проти нас. Офіційні дані, перевірені дані. Чи ви думаєте, що серед вас немає патріотично настроєних офіцерів, які можуть розказати? Та більша половина цих людей, яких ти кинув проти нас, нас і не била, і не трогала. Більша половина. Вони мусили йти, тому що дорожать свою роботу, і вони розуміють, що сьогодні ти є, завтра тебе немає. А їм захищати спокій наших дітей, наших внуків, захищати Україну, захищати український народ. Добровільці, ще раз святом добровільця. Тобі, Аваков, безсонних ночей, безсонних ночей. Нянь, Голубана, Сєпара, Абродькіна, блядь. Ви ж, ребяточки, все одно хреново кончите. Хреново, тому що ваше місце в Росії. Росія, Арменія, блядь, от там, от, може, в горах десь хтось. Там і шукати ніхто не буде, ти нахрен нікому не нужен. Но брехати тобі теж ніхто не дасть. Тому що ти переломав добровільців. Добровільців. А своїх УБДшників там 200 чоловік. Ну, кормили ми їх на блокпостах, блядь, за 60-80 кілометрів від фронту. От. Більше кормити ми їх не будемо. Чудіч. Захищали територію нейтральну, тримали ворога на сході, поки ти создавав собі захист,
свою лічну ручну армію. Проти нас. Так. Да. Ти создав армію проти нас, ну ця ж армія, ти ж сам розумієш, це мильний пузирь. Мильний пузирь. Все. Я не бажаю тобі здоров'я, щоб ти здох.